Коли на тебе плетуться сіть, як на здобич, ти вчишся плести й собі, аби вижити. Вони змушують тебе думати про сховок, відповідне світло, форми, обрані фарби, візерунки, звук, запах, рухи. Раніше це видавалось тобі абсурдом, ти ж завжди любив Камю. А тепер кажеш собі, тихо, ляж, заспокойся. І виявляється так просто зливатися з простором, маскуючись, розтягувати та стискати час, щоб збити ворога з пантелику, окопуватися і несподівано бігти не назад, а вперед. Залягати на дно і дихати через соломинку, а то й затримувати вітер повітря, пізнаючи, наскільки ти гнучкий і як довго можеш залишатися собою.